назад, так як було. Вивозили, як добре було мусорник у нас. Я що сміттям роблю? Що треба палити та палю, а що друге, та стоїть, доки чекаю, доки не буде мусорника, бо в мене мусорний ящик. Дійсно, проблема вивозу сміття дуже актуальна і дуже важлива на сьогодні у всіх сільських громад Виноградівського району, бо місто чомусь зайняло таку агресивну позицію до нас, не хоче нас розуміти. Даний факт говорить про те, що у нашому суспільстві не дозріли громади до європейських стандартів. Винні в цьому насамперед у широкому, але вони задоволені, тепер сидять по уха у сміттю, і Європа з нас сміється. І в міській раді треба зрозуміти, що громади сільські – це теж, розумієте, велика сила. Наші робочі йдуть, працюють на їхніх заводах. Відчислення до бюджету з наших людей іде їм у міський бюджет, а як нас треба спасати, нас вони кинули, як кажуть. Коли треба фестивалі проводити, показувати, розумієте, самобутність, ідентичність, нашу культуру, матеріальну, духовну, тоді села пойте, бо у нас у городі нічні є.